Доброго дня, вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якубсон. Починаємо денний випуск новин. Майже половина проєктів рішень не прийняті. Колишній мер Миколаєва Олександр Сенкевич. І питання. Сьогодні в міській раді відбулось чергове засідання міськвиконкому. На порядку денному 13 питань. Почали члени виконкому зі схвалення проєкту рішення міської ради щодо бюджету міста на 2017 рік. Так пропонується збільшити дохідну частину загального фонду на суму понад 17 мільйонів. У тому числі медичну субвенцію на 4 мільйони 310 тисяч 300 гривень, субвенцію на виконання депутатами обласної ради доручень виборців на 631 тисячу 500 гривень, субвенцію на виплату грошової компенсації для отримання жилих приміщень для сімей загиблих та інвалідів на суму 910 тисяч 778 тисяч гривень. Проєктом рішення передбачено збільшення обсягу видатків міського бюджету міста Миколаєва на 17 рік на загальну суму 17 мільйонів 520 тисяч 715 гривень. Члени виконкому це рішення підтримали одноголосно. На засідання завітав екс-мер Миколаєва Олександр Сінкевич. І хоча до роботи не долучався, його все ж пригадали. Дмитро Канарський зауважив, що за мера Сінкевича не порушували закон України про доступ до публічної інформації. Натомість зараз із 13 проєктів рішень тільки 3 та 5 відповідають вимогам цього закону. Всі остальні, к сожалению, положені 20 днів до прийняття сьогоднішнього рішення не були, не провисели в публічному доступі. І, к сожалению, ці вопроси, є ще 7 вопросів, навіть 8 вопросів, які взагалі не опубліковані ніяк. Тобто на сайті міського совету їх просто не существує. Але його питання залишилось без відповіді першого заступника міського голови Андрія Дедіверіна. Тож члени виконкому повернулись до розгляду 8 проєктів рішень, які доповідав директор департаменту ЖКГ Андрій Палько. Одного з декілька підприємств – це ТОВ «Неболон», ТОВ «Нарт», хлібзавод номер 1, також Миколаїв водоканал та там перешений ЛПЖ. Стосовно проведення ряду робіт з влаштування котлів на опалення, з виконання робіт на зберігання продуктів сільськогосподарської продукції, на проведення робіт, пов'язаних з прокладкою дюкеру та перевезенням відповідних газорідинних систем. Всі 8 проєктів рішень були не прийняті членами виконкому. Проте Андрій Палько все ж звернув увагу чиновників на питання, яке стосується реконструкції дюкеру в мікрорайоні Соляні через річку Інгул. Депутати ще раз обговорили проєкт рішення та після другого голосування його ухвалили. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На продовження випуску зведення зони проведення антитерористичної операції за минулу добу бойовики 17 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Збройні сили України 13 разів змушені були давати відсіч. Вогнем у відповідь жорстко пригнічувала активність ворога. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. У другій половині дня збільшилась активність противника в Луганському напрямку. Так ввечері бойовики 4 рази били по наших позиціях неподалік Кримського, використовуючи весь спектр піхотного озброєння та міномети калібру 82 мм. Бійці АТО симетрично відповідали ворогу. Унаслідок цього протистояння близько 23-ї години отримав бойову травму один український захисник. Крім того, після 18-ї години окупанти випустили 8 мін калібру 120 мм на підступах до Троїцького. На Приморському напрямку ввечері найманці майже годину вели вогонь із протитанкових гранатометів і стрілецької зброї по опорним пунктам української армії біля Старогнатівки. Добою раніше російські бандформування з мінометів калібру 120 мм обстріляли позиції українських бійців. Їх доставили до 61-го мобільного військового шпиталю. В 7 утра перед три обстріла прицілювалися. І в пол-четвертого вечора вже точно попадання. Прямо в окопи. Я сам адекватний був. Сам бінтував, сам колосся. Ребята допомагали. Медики надали хлопцям всю необхідну кваліфіковану допомогу. Та необхідна допомога, яка потрібна була кваліфікована хірургічна, навіть з елементами спеціалізованої допомоги, цим всім раненим оказано. Тобто больной один знаходиться в реанімації, двоє в хірургічному відділенні. Стояння середньої степені, тяжесть у одного, второй, третій, це удовлетворить.
Тим часом українські військові сапери продовжують розміновувати територію Луганщини. Бійці знешкоджують нерозірвані снаряди, які розкидані по території, де раніше точилися бої. Зокрема, це ручні гранати та міни 120-го калібру. Для знешкодження вибухонебезпечних предметів, які знайдені під час зачистки полігону, необхідно виготовити заряди. Вогнепровідний шнур потрібний нам для того, щоб у нас був час відійти від вибухонебезпечного предмету, який підриваємо, на безпечну відстань. Зараз, як ви бачите, ми будемо підривати 120-го калібру міну, яка не розірвалася. Для неї ми приготували посилений заряд і більш дільніший вогнепровідний шнур для того, щоб нам було часу, щоб вистачило часу відійти на безпечну відстань, так як це і міни розбитих осколків, до кілометра. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Подарунок життя. Передаукціонна виставка з такою назвою відкрилася у виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв. Благодійний фонд сприяння дітям планує зібрати з аукціону 307 тисяч гривень на придбання шейкеру для тромбо. Концентрантів в онкогематологічне відділення обласної дитячої лікарні. Я вже 9 років працюю на улучшенні условий дітей в наших лікарнях, не тільки онкогематології. В минулому році завдяки першому аукціону було придбано медичне обладнання для офтальмологічної лікарні на суму 166 тисяч гривень. На участь у другому відгукнулись 42 митці та передали на передаукціонний перегляд 64 роботи. Если мы тогда брали работы просто со студий, со своих, то сейчас мы сделали три полонера специально под эту выставку. Как тут не помочь? Ну чем мы помогаем? Кто деньгами, мы помогаем своими работами. Ярославу 4. Рік тому, в червні, саме в день народження йому діагностували гострий лімфобластний лейкоз. 10 місяців стаціонару. Його батьки тепер знають, наскільки потрібен у відділенні шейкер. Адже до сьогодні сучасний апарат один в області і знаходиться на станції переливання крові. Если нет у вас в определенный момент лечения вот этого тромбоконцентрата, в таком случае для ребенка это практически ситуация, которая опасна для жизни, именно в этот момент. То есть даже если вы найдете донора, но не будет шейкера, то есть одно без другого не может быть. Бывают ситуации, что родители сами вызывают такси, едут за тромбоконцентратом. При этом, когда они его везут обратно, они его постоянно покачивают. Потому что если тромбоциты не покачиваются, они буквально сразу слипаются между собой. При этом надо качать их не руками, а чтобы тепло рук их не грело, потому что при температуре 26 и выше они уже склеиваются и погибают. Поэтому очень нам необходим этот аппарат. Миколаївці матимуть 10 днів, щоб познайомитися з роботами. Олена минулого року під час першого аукціону придбала дві картини. І серед сьогодні представлених ще дві впали їй в око. Дуже зігріває душу не сама картина, а та мета, яка переслідувалась. Тобто зробити приємно дітям, допомогти. Аукціон відбудеться 11 листопада о 14:00 у Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна. Обладнання вже чекає своїх дітей. Марина Шкурупська, Юлія Кузькова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. «Віват-театр», «Віват-глядач», «Віват-актори». Миколаївський театр відзначив своє 90-річчя і відкрив 91-й театральний сезон. На святі побувала наша Валентина Гурова. Червона доріжка фотозони, супровід музичного оркестру та вдячний глядач. Так святкує свій ювілей Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії. Історія закладу культури почалась в 1927 році. Саме тоді в Миколаєві з'явився ТЮГ – театр юного глядача. З роками мінялись статуси, а згодом Миколаївський Муздрам став першим в Україні академічним театром. До свята колектив театру підготував програму «90 перлин на оксамиті рампи». Програма – це наш творчий звіт. Ми покажемо всю жанрову палітру, якою володіє театр. Це опера, оперета, мюзикл, драма, комедія. Це будуть виступи вокалістів, виступи артистів балету. Нам хотілося б, якомога більше наших глядачів бачили цю творчу цікаву програму.
Як зазначив заступник міністра культури України Юрій Рибачук, на мистецькій карті країни Миколаївський академічний театр драми та музичної комедії займає дуже помітне місце. Цей театр зігрітий. Він зігрітий творчою енергією працівників цього театру. Він зігрітий невтомною працею керівника цього театру Миколи Семеновича Берсона. І тут панує гармонія. Цей театр є важливим осередком української культури. Тут панує українське слово, український дух. Це хороший зразок, куди має рухатись сьогодні все театральне мистецтво. Тому що у нас не так багато справжніх китів, на яких можна рівнятися. Саме Миколаївський театр є серед кола тих театральних осередків, які мають і дуже хорошу класичну форму, і дуже хороші новаторські ідеї. З приводу святкування ювілею театру відбулось спецпогашення художньої марки, один екземпляр якої зберігатиметься в краєзнавчому музеї. На святкову виставу прийшли постійні глядачі та шанувальники творчості колективу закладу. Он имеет огромное значение для Николаева. Во-первых, эстетически поддерживает нас всех. Во-вторых, душой отдыхаем. В-третьих, они очень работоспособные все, начиная с директора, Игнатьева и весь коллектив. Молодцы! Святкову програму «90 перлин на оксамиті рампи» гратимуть до 19 листопада. А вже 7 грудня відбудеться прем'єра 91-го театрального сезону «Біла ворона». Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Це всі новини, які ми встигаємо повідомити на даний час. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу вже о 19-й. Чекайте на багато більше інформації, лишайтеся з нами.